Добрий вечір! З вами Марічка Дачковська. І сьогодні в епізодах ми розкажемо вам про таке. У Києві стартував фестиваль писанок. Пасхальна атмосфера вже у столиці України. Сьогодні місяць, як Анатолій Гриценко працює в Наукма. Чи вистачає йому заробітної плати у 1000 гривень? Насправді, це не питання мене, Анатолія Гриценка. Бійці АТО матимуть дах над головою. У Києві відкривається спеціальний хостел. Волонтери готують для української армії повітряних розвідників. Курсантів вчать дивитися на світ з величезної висоти і на довгі кілометри. Український режисер Олег Сенцов заявив, що слідчі ФСБ Російської Федерації погрожують йому позбавленням волі на 20 років. Цю інформацію режисер озвучив на засіданні суду у Москві. Там розглядали клопотання слідчого ФСБ про продовження терміну арешту режисера до 11 травня. Я впевнений, що наші правослідчі все це докажуть, тому що Федеральна служба безпреділу вашої країни вміє дуже добре крупними ділами стежками шить дела, я уверен, что 10 апреля мне представится очень красиво аккуратное дело, где я буду загинуть 20 лет однозначно. Режисер наголосив, що вже 11 місяців його утримують під вартою, і за цей час слідство не змогло надати жодних доказів його участі в організації терактів. Радник заступника міністра оборони Василь Будик повідомив, що під час звільнення українців з полону так званої ДНР представники української сторони не змогли забрати 3 осіб. Будемо добиватися освобождения всіх наших ребят, також волонтерів і також гражданських активістів, які задержані в ДНР і ВЛР. Французька весна стартувала на цьому тижні. Команда з 15 чоловік майже 2 місяці готувала аудіовізуальне дійство, щоб Софійська площа ожила на очах у глядачів. Більше розкаже Стела Шабльовська. Це робота французької компанії. Існує вона вже 27 років і у ній працює 27 людей. Як жартує її засновник, щороку створюють по одному робочому місцю. Такі шоу вони влаштовують по всьому світу – від Парижа до в'єтнамського Хошиміня. Під кожну будівлю проєктується нова анімація. Експериментували навіть із деревами, назвавши шоу «Світлом свободи». Для Києва і Софії вирішили робити теж про свободу. Свобода – це така широка тема. Може бути і загальною, а може і індивідуальною. Це свобода мріяти, свобода мислити, свобода творчості. Це універсальне поняття. Таке універсальне поняття для України вони побачили у свободі слова, проблемі політичних ув'язнень, зокрема Надії Савченко, у промові Лютера Кінга «Я маю мрію», а ще у Майдані. Я крик. Я Бенуа Кверо розповідає, що почав займатися світловими шоу, бо хотів урятувати світ. Коли знаходишся на площі серед натовпу, ти відчуваєш цих людей, їхні емоції. І це може навіть викликати мурашки по тілу. Через виставу ми хочемо відчинити двері для мрії. Сподіваюсь, ці зображення залишать у житті кожного щось хороше і хоч трохи прикрасять цей світ. У Київ Бенуа та ще 4 французів приїхали за тиждень до відкриття. І ті люди, які вертались додому пізно, ще тоді підгледіли їхні нічні репетиції. Над створенням самого шоу кілька місяців працювали 15 чоловік, а готові зображення вже тут, на площі, виводили через десяток проєкторів. Я Софія. І я люблю тебе.
Стела Шабльовська спеціально для епізодів. 9 квітня на Софійській площі в центрі Києва розпочався 4-й всеукраїнський фестиваль писанок. Як усе відбувалося та чим розважали гостей, розкажуть Настя Калита та Стела Шабльовська. Ви думаєте, що ми прийшли у церкву помолитися? Ні, ми прийшли на фестиваль писанок. Пасха вже у Києві. У самому центрі столиці у Чистий четвер розпочалося свято. За умовами фестивалю всі писанки, які представлені в Києві, спершу пройшли конкурсний відбір. І тільки кращі вирушили до столиці. Загальна кількість писанок, які представляють регіональні особливості країни, становить понад 30 тисяч. І ще близько 20 тисяч використані для створення унікальних арт-об'єктів. У резиденції Святого Миколая діє окрема унікальна виставка писанок народних майстрів України. Поруч з резиденцією працює пасхальний арт-простір. Протягом місяця народні майстри та флористи-дизайнери будуть проводити майстер-класи з писанкарства. Окремо на Софійській площі облаштована дитяча зона. Зокрема, встановлена карусель та інші дитячі розваги. Маленьких відвідувачів заходу чекає також казковий лабіринт із сіна. Родзинкою фестивалю є шестиметрова писанка біля входу в Софію. А от що думають про фестиваль кияни та гості столиці. Ну, фестиваль писанок мені завжди подобався. Завжди яскраве таке свято з враженнями. Нас переповнюють особливі почуття. Я думаю, що якраз кожна родина може замовляти бажання. Головне бажання – це мир в Україні. Бачите, сьогодні такий день, який подарував нам Господь, аби свято було на 100% в серці кожного українця. Спасибі вам. Дякую. Стела Шабльовська, Настя Калита, спеціально для епізодів. Анатолій Гриценко, в минулому голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, а нині викладач авторського курсу «Національна безпека» у Києво-Могилянській академії, розповів, чому вирішив працювати в університеті та як саме навчає своїх студентів. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, як саме вам прийшла ідея і чому ви вирішили покинути політичну кар'єру та почати викладацьку? Частково це було вирішено за мене, коли наша партія пролетіла на виборах, не потрапила до парламенту, постало питання, чим займатися. Зміни настануть тоді, коли буде критична маса нових людей, в тому числі молодих людей. Могилянка – один з кращих університетів. Запропонував, ректор погодився, що я читатиму авторський курс. Тому для мене це природно цікаво. Свіжий подих, як свіже повітря. Тут набагато краща аура, ніж в парламенті, повірте. Коли ось з'явилася інформація про те, що ви будете викладати в Наукма, а також з'явилася інформація про те, що ви будете працювати лише за 1000 гривень на місяць. Чи вистачає вам? Ну, насправді, це не питання мене, Анатолія Гриценка. Тому що все-таки мене дружина, головний редактор тижневика «Дзеркало тижня Україна», вона заробляє. Є певні запаси. Це не проблема фінансового забезпечення нашої родини. Я, скоріше, згадав про те, що не повинно бути у суспільстві таких низьких зарплат для вчителів. Переконаний, що суспільство має тоді перспективу, коли в ньому шануються принаймні три професії – вчитель, лікар і солдат. Що найбільше ви цінуєте в своїх студентах і що би хотіли бачити в них в першу чергу? Потяг до знань. Зараз в такому віці людина як губка, вона в себе все втягує. Дуже хотілося б, щоб цей час не був змарнований. Хочу, щоб молодь розуміла ключові проблеми і не боялася їх вирішувати. Тому під час занять, а зараз буде семінар, кожен, хто виступає, він буде в ролі або президента, або прем'єр-міністра, або міністра. І вони вже цього не бояться. Одна з київських громадських організацій шукала приміщення під офіс, а знайшла можливість прихистити українських військових. Зайві кімнати у будинку вирішили облаштувати під хостел. Коли хазяїн котеджу дізнався, хто тут буде жити, встановив ціну за оренду в 1 гривню. Детальніше розкажуть Катя Юдіна та Ірина Гуць. Спікер – колишній шахтар Сторезу, а нині – український військовий. Чоловік вистояв Майдан, а по завершенню революції відправився на фронт. 5 командировок,
два ранения, один плен. Ну так я возвращался только домой. Как враг. К врагам. К себе домой я приходил, но это мои враги. Оскільки дім спікера на території ДНР, у відпустку він їздить до Києва. Тут він разом з волонтерами облаштовує хостел для бійців АТО. Проживання у хостелі буде безкоштовним. Жити тут можна буде протягом 2-3 тижнів. Три поверхи зараз наразі. Тобто в них треба елементарний ремонт зробити. Ми постараємося зробити чим пошвидше, будемо старатися. У нас живуть бійці, вони перебувають тут на постійній основі, хто хоче. Кому треба, будемо шукати роботу. Тут загальна кухня, будемо харчувати по годинах чітко. Моя задумка така, я хочу залишити ті всі стіни, так як вони є, гарно їх почистити, гарно вскриємо їх лаком, зробимо дизайн по-новому. Це буде одна кімната. Ми тут, санузол буде так само, як на третьому поверсі, ось тут. І тут буде друга кімната. Хоча тут нема ані каналізації, ані світла та опалення, у хостелі вже проживає 7 бійців. Хлопці кажуть, що без допомоги волонтерів вони б не обійшлись. Бійцям привозять одяг, будівельні матеріали та їжу. Їсти тут готують просто небо на вогнищі. Катя Юдіна, Ірина Гуць, спеціально для епізодів. Хостел знаходиться у приватному секторі майже у центрі Києва. У триповерховому котеджі на вулиці Сумській зможуть проживати більше 20 військових. Наш наступний сюжет про історію однієї мрії. Мрія Марії Берлінської, студентки Києво-Могилянської академії, допомагає рятувати життя українським бійцям. Дівчина домоглася відкриття школи аеророзвідки. А про те, як вона працює та хто в ній навчається, розкажуть наші журналісти Марія Шевченко та Юлія Кулик. Так запускають безпілотники українські військові у зоні АТО. Камера знімає окуповану територію сходу. Процес запуску та управління виглядає дуже просто, але насправді все не так. Марія Берлінська – ініціатор створення Центру підтримки аеророзвідки. Дівчина на власному досвіді пересвідчилась в тому, що без підготовки їхати на фронт не слід. В команді вже більше 15 чоловік і моя функція, вона більше є функцією координатора. Але при необхідності я ділюся своїм досвідом. За час роботи школа випустила 40 курсантів. Переважно це люди, яких направили на навчання з військових частин або волонтери. Навчають лише тих, хто точно поїде на фронт. Інструктори розказують фактично по практиці те, що вони в бойових умовах переживали, які нюанси підготовки команди до виліту, що потрібно врахувати, щоб виконати завдання, залишити живим. Олександр вже майже випускник тритижневого курсу навчання. Спочатку хлопець вивчав теорію та вчився літати на симуляторі. Керувати безпілотником на моніторі зараз у нього виходить без проблем. Дуже класна програма. Ми буквально, мабуть, перші 2 тижні не допускалися до польотів, допоки не навчилися тут садити найбільш такий важкий літак з тонким шасі, який, якщо не посадити повільно під правильним кутом, він буквально відразу ламається, розбивається, і ти розумієш, що ти ще не готовий до польотів. Друга частина навчання проходить у полі. Умови більш наближені до справжніх, але використовують авіамоделі з пінопласту. Цей літак називають «Лехманом». Попри те, що виглядає він наче картонний, розвиває швидкість до 100 км на годину. На цій моделі курсанти вчаться літати, щоб вже на фронті вміти керувати справжнім безпілотником. Олександр тим часом збирає свою тренувальну модель літака і теж готується до запуску. Ним акумулятор. 3 коротких, 1 довгий. Чекаємо. Є, прекрасно. Все чудово, 3 банки заряжені. Одна з найголовніших навичок – це правильна посадка літака. Саме під час приземлення моделі найчастіше ламаються. А щоб купити нову, треба заплатити до 200 доларів. Кожна група вбиває приблизно одну модель так, що вона вже не встановлюється. Тобто ми її регулярно ремонтуємо, але кількість ремонтів обмежена, тому що самоліт становиться в кінці состоящий вже не з пінопласту, а з клею. Дмитро пояснює, що могли б навчати і більше людей, але для цього не вистачає ресурсів. І виходить, що спеціалісти є, а безпілотників немає. У Олександра ще теж немає свого літака, але він після Пасхи все ж поїде на фронт.
поки що у ролі штурмана. Тобто я вже називаю підбиваю клинці під різні команди, щоб взяли фактично там асистентом або навіть людиною, яка просто буде стояти і дивитися. Тому що одна справа літати на полі в Києві, а інша справа, коли є адреналін, там якісь бойові умови. Вся робота побудована на кошти благодійників і волонтерів, але їх не вистачає. Тож школа відкрита для допомоги. Знайти контакти можна через соціальні мережі та на сайті. Марія Шевченко, Юлія Кулик. Спеціально для епізодів. Зранку на уроки, ввечері на дах. Одинадцятикласниця Олександра Київська, руфер з дворічним досвідом. Один із хмарочосів разом із нею підкорювали Юля Кочетова та Олександр Костриба. Ближче до сонця руфери потрапляють завдяки мешканцям багатоповерхівок. Але замість ключів від домофону в їхніх кишенях – ліхтарики, мотузки та камери. Декілька дверей, ліфт, сходи, екстремальне підняття на дах – і ти вже вище неба. Саша Київська – відома дівчина-руфер, яка займається змішаними боями, малює логотипи, вчиться в школі та підкорює дахи. Вперше вона піднялася на хмарочос із приятелем, щоб подивитись на революційний майдан та підняти над ним український прапор. Сьогодні вже 500-й дах за 2 роки її досвіду, а найвищу будівлю в Україні вона вже підкорила. І найвисоке здання в Україні у нас є ЖК «Коловський», 168 метрів. Тобто, і ми його там були буквально недавно. Була мисль повісити флаг, але у нас його не оказалось під рукою. Тому так, от, немножко облажались. Посвяжу свою життя творчеством, скоріше всього, і, відповідно, буду совмещати це все з руфінгом. Може, навіть за границю. Насчет того, скільки я виділяю тому всьому, це може затягнутися на 10 часов, може затягнутися на день. Тобто, якщо мене щось вицепляє, якщо у мене є ціль, то я йду і виконую, тобто конкретно. А насчет фізичної підготовки, ну, как бы каждый вечер я предпочитаю проводить свое свободное время то с гантельками, со всеми этими штуками, но там форму не терять просто, как бы это очень сильно влияет. Вообще на брусьях, в принципе, никогда не занимаюсь. Тогда может быть по-разному, тоже если я очень сильно устаю, то как бы я могу уменьшить нагрузку, если мне не хватает чего-то, я ее увеличиваю. Ну, отжимания у меня идут по подходам. Отжимания, если я тоже, опять же, сильно устаю, то я могу делать там 25 раз за подход. Могу делать по 40 раз за подход. То есть это как-то уже не от меня, зависит от здоровья. А сколько подходов? Пока не сдохну. Саша хоче пов'язати своє життя із мистецтвом та поєднувати це з руфінгом. Не тільки у Києві, але й за кордоном. Адже професійних дівчат-руферів у світі поки що немає. І поки батьки переживають за доньку на висоті сотні метрів, Саша продовжує тренуватись та готувати наступне сходження. Понад усе вона чекає підняття на найвищий хмарочос у світі – Бурдж-Халіфа у Дубаї. Юля Кочетова, Саша Костриба, спеціально для епізодів. Не радимо повторювати такі трюки без підготовки, або якщо ви – не наша безстрашна знімальна група. Вихідні вдома чи на прогулянку сонячним містом? Детальніше про погоду в Україні на ці вихідні розкаже Олеся Василець. Вітаю! Зараз ви дізнаєтеся, що брати із собою на вулицю – парасольку чи сонцезахисні окуляри. В Україні пануватиме тепла і сонячна погода. На заході у суботу і неділю буде ясно, а з початку тижня очікуються невеликі опади. У вихідні денна температура становитиме плюс 7, плюс 9 градусів Цельсія. З понеділка потепліше, і стовпчик термометру сягне 14-17 градусів вище нуля. А от вночі доведеться померзнути. Температура коливатиметься від мінус 1 до мінус 6 градусів. У північних областях сонце порадує на вихідних, у будні дощитиме. Вдень температура становитиме 10-18 градусів тепла, вночі 3-7 вище нуля. На сході України переважатиме хмарна погода, часом дощитиме. Денна температура сягне 15-19 градусів тепла, нічна 2-10 із позначкою плюс. У центральних областях буде хмарно, ночами можливі опади. Вдень температура коливатиметься від 9 до 16 градусів вище нуля, а вночі впаде до мінус 1, мінус 2. На півдні країни небо буде безхмарним. На вихідних денна температура становитиме 6-8 градусів Цельсія, а з понеділка потепліше до 14. Нічна температура коливатиметься від 4 до 6 градусів вище нуля. У Криму сонячно. Денна температура сягатиме 13-19 градусів тепла.
уночі 3-9 із позначкою плюс. У столиці України погода буде теплою і сонячною. Вдень температура сягатиме 10-16 градусів тепла, а вночі буде прохолодно від плюс 1 до мінус 1 градусу Цельсія. Це вся погода на найближчий тиждень. Бережіть себе і не затьмарюйте небо над головою поганим настроєм. Нехай щастить! На сьогодні це всі новини. Дякуємо вам, що дивитесь нас. З вами була Марічка Дачковська. До скорої зустрічі та нехай вам щастить!